Вони туди завозять. Ви подивіться, всіх поїде повна мобілізація Заходу. Немає на Заході, немає вже хлопців. А вони все рівно оттуда вигрібають. А донецьких своїх вони везуть сюди, щоб вони тут були, ховалися. І вони сюди приїжджають на потягах, на автобусах, на машинах. Чому це відбувається? Тому влада робить великий піар. Вона ще й за счет Майдану, вона знищує Україну. Тому ми повинні це теж враховувати і знати. А єдине, що просять хлопці, там не хлопці молоді, не військові, а командири, закрити кордон. Повністю закрити кордон. Дякую, отець Валентин. Наші хлопці, які вчора ввечері приїхали зі Сходу, власне, зараз я даю їм слово. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Хлопці, ми вчора повернулися з Дніпропетровська, де стоїть наша Бродівська вертольотна дивізія, які літають на передову і забирають поранених, вбитих. Ми коли приїхали туди, ми якраз бачили, коли розстріляли з граду наш Яворівський батальйон. Якраз їх всіх привезли в Дніпропетровськ. Там хлопці без очей, без ніг, без рук, без нічого. По них стріляли. Там є 50 на 50 чоловік, дві розгрузки всього-навсього в тому батальйоні. Немає ніякої амуніції, ні нічого. Вони ходять чорта гіптапочка. Нічого їм такого не мають, вони не просять, нічого вони не хочуть. Їсти ми їм завезли, вони кажуть, нам хватає. Але амуніції ніякої, нічого в них немає. Ми от побратимом там були, це все там наші друзі, які були на Майдані, вони зараз там пішли добровольцями і там служать. Слава Україні! Хлопці наші тримаються, хлопці не просять від нас того, щоб ми їм розгрузки, броніки чи каски, вони не просять того. Вони просять шовний матеріал, вони просять обезболюючий. Вони просять не для себе, вони просять для тих, яких привозять ранених без рук, без ніг, яких привозять без очей, які не мають вже просто в них, вони сказали, що вони не вернуться додому. Вони вернуться додому в двох випадках, або з перемогою, або в труні. Їх міняли, але дехто, ті, які стояли з нами тут на Майдані, залишились хлопці там. Вони не помінялися. Вони відстояли вже 2,5 місяці, і вони сказали, не будуть стояти до кінця. Вчора, вірніше позавчора, згадалося 20 лютого. Згадалося тому, що сирени не замовкали. Кров текла. Дуже було важко дивитися, і дуже було важко в душі, тому що ми згадали те, що було тут. Воно відтворилося позавчорашнім днем там. Та кількість людей, хлопців, які були ранені, словами не продаються. За Україну! Дякую, хлопці. Зараз фактично знищується ціле покоління здатно на вчинки. Там, коли їх кидають або підставляють, або здають координати і їх розстрілюють. Фактично кидають наших хлопців на точки, де їх уже зустрічають. Ми вже знаємо це, да? Ми знаємо цю інформацію. І тому треба тут корінь зла винищувати, щоб потім хлопцям було легше.